Книжкова Львівщина. У Львові нагородили переможців першого конкурсу з підтримки українських авторів. Ми прийняли рішення, що крім фронту військового, ми повинні протистояти на фронті ідеологічному, культурному і в тому числі авторському. Тому наше бачення було надати допомогу і ініціювати саме нові книги українських сучасних авторів різної тематики, починаючи від мілітарної книги, закінчуючи дитячими. Переможців обирали у 5 номінаціях. Серед творів на військову тематику перше місце зайняла книга «Африка» львівського живописця Андрія Гуменюка. Він із початком російсько-української війни залишив художнє мистецтво і пішов добровольцем на Схід. Це ніби книжка про війну, але там майже нічого нема про бойові дії. Це просто життя в окопах. Зрештою, мої якісь спогади, думки, там я так зачіпаю навіть свою біографію, якісь випадки в житті, все це так переплетено. От, про тими, про тих, що загинули. Писати в час війни важливою для дітей, запевняє львівська казкарка Леся Кічура. Її творчість зайняла перше місце у номінації «Дитяча та підліткова книга». Кожна дитяча книга – це є спогад спокійного довоєнного життя. Коли розпочалася війна, дуже багато родин, куди ми відправляли наші книги з України, писали нам у соціальній мережі, надсилали фото, де дитина з тривожною валізкою з улюбленою іграшкою забирала нашу книгу. І я розуміла, що це просто неймовірно цінно. До слова, наймолодшій переможниці конкурсу 28 років, найстаршій – 94. Автори за свою творчість отримали грошові винагороди.